Всім вітанечка на Релакс Тайм. Будемо релаксувати і творити вінок з білої тендітної пастельної лаванди. Вау, подивіться. Але багато нюансів, тому не полінуйтесь, дослухайте, будь ласка, до кінця. Обов'язково коментуйте, лайкайте, підписуйтесь, підтримуйте мене. Нітики на Релакс Тайм з лавандовому полі. Це вже сьогодні 26 квітня. Реально, це останні дні, але тут ще й біла, бачите, файна така цікава лавандочка, тендіточка, я називаю. В цьому атмосферному полі Прованс Лаванда, іначе на Ксаверівка село. Будемо проводити теж майстер-клас. Я власників попросили. Матеріал в них досить, щоб добро не пропадало. Хочуть теж віночки. А так от. Як можна масштабуватися? Творимо, творимо. Всім вітанечка. Я знову творю. Релакс тайм все-таки. Сезон лаванди. Останні дні. Ой, ось що мені попало. Біла лаванда. Лаванда від лаванди. Подарунок від власника Лаванда Пол. Я проводила на днях майстер-клас для них, розказувала нюанси, щоб в них не пропадав матеріал, я хочу собі написати віночки. І це мені подаруночок такий. Ось уже який об'єм роботи виконаний. Діаметр цього віночка, що скажу, діаметр був 25, а віночка, боже, 30, ось всі 40, 40 сантиметрів. Але майте на увазі, що він всохне цим часом, і ще по 5 сантиметрів йде об'єм з кожної сторони. Що я роблю? Да, синуля, дякую. Як я формувала віночок? В принципі, той самий, що у попередніх моїх відео. Не полінуйтесь подивитись, я плела із маківок. Ось, до речі, він. Буду торгувати з маківками. Ось так він виглядає. Такий лаванда комбінація. Що, подивитись, як можливо спочатку формувати лаванду пшеничну, бачите? Від мене в інших відео є теж огляд, як це робити. Ще є такий віночок. Теж сьогодні буду розбудувати комбінацію. Мені не подобається чисто акцентує. Бачите, це в мене просто як кермік. І це, до речі, це вертиця. А підсохнути теж додати свою фактуру. Правда, файно. І це я робила без штампу. Було скромність. Але тут теж обережно. Думаю, коли сильно потиснеш, перерізаю. От волокно посередньо. Отож би. Щоб розпочати віночок, набираємо кручечок, лавандочки. Так пишненько. Обдираємо ці всі кінцівки, лишні листочки. І фіксуємо рівномірно по периметру цієї основи. Було пишно, рівномірно з усіх сторін. Ось про це саме я говорю. Ось так, бачите, це фіксували. І таку драбинку, тобто дисок. Щоб воно йшло так колосисто, накладаючи один на одного, там спускаємося на сантиметр чи два нижче.
об'єму. Так, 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 так. І ось рівномірно додаємо. Бачите, тут пропустила і лисина вийшла. Тому ще поки не пізно. Я закладаю сюди, да, вже нічка, да. Ти прави, Вітюша. Підгинаємо це сюди вниз і фіксуємо ниточкою. Так, і знову міцно щиплю. Змотаємо особливо зараз, щоб це прилягло потрібному нам ракурсу. Бачите, кінець він завжди складний. Так. Боюсь, що в мене ще не вистачить матеріалу. Бо залишили тут на дві жменьки. Так, так, так. Так, на жаль, відео все засліплює. Не знаю, чи є сенс його знімати. Ну, ось так, бачите, місце щеплення. Ніби зафіксувала одним пальчиком, так тримаю. І так, поступово, навіть поверх інших лавандочок. Ось так, але головне, щоб зімкнути, зробити пишне його тут. І так. Цей останній пучечок теж 2-3 шаги навколо основи. Бачите, звісно, більш якісніший цей бандивіночок, коли він зірваний вчасно, хоча б тиждень-півтора назад. Він зараз дуже сипеться, він перецвів. Але на все не вистачає часу, і вони не дозволяли його зрізати, цей білий лавандин власники, бо їх там мало. Це дефіцит, точніше ексклюзив. Ось так, в принципі, поправила я. От якось так. Розправляємо цю основу далі. Перевертаємо. Ось дивимося, що тут відбувається. І цей. Тут якось трошки. Я його... поняла. Хорошо. Ти вже пізно виносить робити. Так, ти правий, Ранічка. Ну тоді ще раз прийдеться ось це зафіксувати якимось чином. Зробити шар ще один. Якось пройтись по підниз ще одної. Одного шару і якось вже заспокоїтись цим всім. Але тут інша виходить проблема. Ось тут видно дуже все. Тому ось так, просто підріжемо його максимально і розправляємо, поки воно сире. І ось так, в принципі, нарешті. Дякую за перегляд, не шкодуємо коментарі, лайкайте, обов'язково лайкайте, підпишіться. Вам не складно, а мені... дуже на користь. Я хочу розвивати цей канал, монетизувати, заохочувати інших, творити, релаксувати, не боятись, відкривати свої нові грані такого мистецтва чи щось вашого ексклюзивного. Не думати про думку інших, хто вас критикує, якщо вас це дійсно заряджає, ви насолоджуєтесь, і є люди,
ніж які розділяють цю думку. Ким подобається ваша творчість чи будь-яка справа, яку ви хочете просувати через YouTube чи будь-які соцмережі. Тільки вперед. Потрібно багато навиків опанувати, і монтаж, мабуть, акторське майстерство, майстерність, і реклама, і СММ. Але то таке, то все прийде з часом. Головне не боятися і діяти. Тому не шкодуємо овацій. Я маю на увазі ось такі пальчики зверху. До побачення.